73 тисячі мусульман Рохінджа втекли з М'янми до сусідньої Бангладеш протягом минулого тижня, повідомляють в ООН. В країні спалахнули криваві сутички між різними етнічними групами. Загинуло майже 400 жителів, переважно мусульман, тож люди масово тікають з країни. Мусульмани Рохінджа переселилися сюди з Бангладеш кілька століть тому. Попередні військові режими М'янми позбавили Рохінджа усіх громадянських прав. Це призвело до зростання екстремізму серед представників цієї народності.